Ці дивовижні писанки – доказ того, що українські символи і справді можуть допомогти позбутись недуги. Історія біолога Ігоря Боднаря, який став справжнім народним майстром, вражає. Сталася травма, я відрубав на правій руці пальці. Мені їх пришили і треба було, як то кажуть, розробляти їх. І так вийшло в мене. Створюючи таку красу, народний майстер використовує не лише курячі, а ще й перепелині та страусині яйця. Пише писанки традиційними українськими орнаментами і не лише. Писанки є звичайна писанка, традиційна писанка, писанка розписана кольоровим воском. І є писанки травленки, і травленки з елементами вирізання бурмашинами. Та не лише цим дивує народний умілець. Він створив картини, створені не фарбами, а писанками та паперовими квітами. Відвідувачі кажуть, в захваті. Український народ дуже багатий своїми традиціями, своїми народними умільцями. І Ігор Романович – один із прикладів цих умільців. Це його натхнення, його праця, це його любов до рідного краю, це його таке якесь внутрішнє самовизначення, внутрішнє «я». Дивовижні писанки Ігоря Боднаря вже бачили у Швеції та Бразилії, і не лише. А до 13 травня всі охочі мають змогу побачити їх у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Оля Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».